Уявіть торт, після якого ви полюбите чорнослив навіть більше, ніж шоколад. Легкі сметанні коржі та ніжний крем. Це ідеальний десерт, який вийде у кожного. Поїхали! Спочатку підготуємо чорнослив. В першу чергу його потрібно добре помити, щоб видалити пил, бруд та можливі домішки. Для цього я використовую кип'ячену воду та ретельно промиваю чорнослив руками, при необхідності повторюючи процес кілька разів. Зливаю брудну воду. Тепер, коли чорнослив чистий, можна переходити до наступного етапу. Засипаємо його 120 грамами цукру. Сюди ж вливаємо 130 мл води та ставимо сотейник на плиту. На середньому вогні доводимо все до кипіння, час від часу помішуючи, щоб чорнослив рівномірно просочувався сиропом. Та проварюємо його до розм'якшення, він повинен легко проколюватися зубочисткою, залишаючись при цьому цілим. Знімаємо сотейник з плити та залишаємо чорнослив настоюватись в сиропі приблизно 2 години, періодично помішуючи, щоб він рівномірно вбирав солодкість. Після того, як проминуло 2 години, чорнослив добре всотав сироп, і його майже не залишилось у сотейнику. Тепер потрібно відкинути чорнослив на сито, щоб зайвий сироп стік. Це потрібно для того, щоб зайва волога не вплинула на консистенцію майбутнього крему. Далі переходимо до приготування тіста. У велику миску для замісу вливаємо 370 г сметани з жирністю 20%. Можна менше, але тоді коржі вийдуть більш сухими. 75 г вершкового масла розтоплюємо до рідкого стану та теплим, але не гарячим, додаємо до сметани. Сюди ж додаємо дрібку солі, вона робить тісто більш насиченим і збалансованим. Потім ретельно перемішуємо всі інгредієнти до однорідної консистенції. Далі через сито частинами вводимо приблизно 420 г борошна. В першу частину додаємо 10 г розпушувача та трішки перемішуємо лопаткою, щоб розпушувач рівномірно розподілився по борошну. Далі вводимо іншу частину борошна та замішуємо лопаткою, поки це ще зручно робити. Коли лопаткою стане важко перемішувати, переходимо до замісу руками. Замішувати потрібно швидко, тому що повільне вимішування робить тісто більш густим, а коржі після випікання вийдуть сухими. Ось таке в результаті повинно вийти тісто. Воно м'яке, пластичне, може злегка прилипати до рук, але при цьому добре тримає форму. Його поверхня не повинна бути ідеально гладкою. Далі злегка присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо на неї тісто та ділимо його на 6 рівних частин. Для більшої точності я використовую ваги. Один шматочок тіста у мене повинен бути приблизно 145 г. Формую з нього більш-менш охайну кульку та викладаю на тарілку злегка присипану борошном. Та повторюю це все з тістом, яке залишилось. Після того, як усі кульки сформовані, накриваємо їх харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 2 години. За цей час тісто відпочине, охолоне і стане більш зручним для розкатування. Розкатувати тісто потрібно одразу на пергаменті. Злегка присипаємо його борошном, беремо охолоджене тісто, трішки розплющуємо його пальцями та розкатуємо в круглий пласт товщиною приблизно 2 мм і діаметром трішки більше, ніж 20 см. Це дасть змогу легко вирізати ідеальне коло потрібного розміру після випікання. Далі розкатане тісто густо проколюємо виделкою, щоб під час випікання воно не здувалося. Потім переносимо на деко і ставимо в розігріту духовку до 200 градусів приблизно на 7 хвилин. Поки один корж випікається, не витрачаємо часу дарма, розкатуємо наступний. І таким чином працюємо конвеєром, щоб процес ішов швидко. Щойно корж спікся, ставимо зверху розсувне кільце діаметром 20 см та легенько відмічаємо коло. Зайве тісто прибираємо, а обрізки складаємо в мисочку. Вони ще знадобляться для прикрашання торта. Що не прибралося руками, акуратно зрізаємо ножем, щоб корж був рівний та охайний. Готові коржі повинні вийти рівні, тоненькі та м'які на дотик. Вони мають бути злегка підрум'янені з обох сторін, але не пересушені. При розслаблюванні корж повинен легко гнутися і не кришитися. Далі приготуємо крем. У глибоку миску перекладаємо 300 г вершкового масла. Воно повинно бути м'яким, але не підтанувшим. До масла додаємо 100 г цукрової пудри та збиваємо міксером на мінімальній швидкості приблизно 2 хвилини.
Лопаткою зачищаємо стінки миски, щоб масло рівномірно збилось. І продовжуємо збивати ще приблизно 2 хвилини. Масло має посвітліти, стати більш пишним, повітряним та однорідним. Далі додаємо 400 г відсідженої сметани або, як у мене, домашнього крем-сиру з кефіру. Рецепт приготування, до речі, є на каналі. Він повинен бути холодним прямо з холодильника. Додаємо невеликими порціями, збиваючи після кожної до повного об'єднання з маслом. Додаємо останню порцію, зачищаємо стінки миски лопаткою та збиваємо ще кілька секунд, щоб все рівномірно з'єдналось. Ось такий повинен вийти крем на цьому етапі – ніжний, однорідний та стабільний. Повертаємось до нашого чорносливу. За цей час зайва рідина вже повинна була стекти. Відкладаємо приблизно 60 г для подальшого прикрашання торта, а решту перекладаємо в окрему ємність і за допомогою блендера подрібнюємо до стану пюре. У 3 етапи додаємо подріблений чорнослив до крему та на мінімальних обертах міксера швидко об'єднуємо. Не збивайте крем занадто довго, він повинен залишитися однорідним, пишним та стабільним. Відкладаємо в окрему ємність 200 г крему для покриття верху та боків. Починаємо збирати торт. Викладаю перший корж на підставку. Я буду збирати його в кільці з ацетатною плівкою, але можна і без нього, бо крем достатньо стабільний. Далі ділимо крем на 5 рівних частин та однією рівномірно промазуємо перший корж. Перед цим за бажанням можна злегка просочити його сиропом із води та цукру, тоді торт вийде більш вологим та ніжним. Кожний наступний корж добре притискаємо долонею, щоб крем рівномірно розподілився і між шарами не залишилось порожнеч. Таким чином збираємо весь торт. Викладаємо останній корж та промазуємо його тонким шаром крему, який ми відклали раніше. Накриваємо торт харчовою плівкою та ставимо в холодильник щонайменше на 6 годин, а краще на ніч. Минула ніч. Дістаємо торт з холодильника, акуратно знімаємо розсувне кільце, харчову та ацетатну плівку. Шпателем вирівнюємо верхню частину торта. Боки обмазуємо кремом, який залишився, і також вирівнюємо шпателем. Відкладений чорнослив нарізаємо на невеликі шматочки та прикрашаємо ними торт зверху, обрамлюючи край. Обрізки коржів подрібнюємо в дрібну крихту і щільно засипаємо ними середину торта. Ось і все. Наш торт готовий. Він вийшов дуже гарний, ароматний і неймовірно смачний. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, який десерт ви б хотіли побачити ще. До зустрічі в наступному відео.